Деревина, метал та пластик. У парку імені Михайла Чекмана з'явилися нові арт-об'єкти. Це лавочки із самчиківським розписом. На кожному накритті – індивідуальний візерунок. На 7 лавочок витратили майже 100 тисяч гривень. Цим проєктом займалася громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» і відділ благоустрою Хмельницької міської ради. Якщо ви звернете увагу, ви побачите, що боки цих лавок ковані теж відображають орнаменти самчиківського розпису, а також пластикові дахи, які розписані основними елементами, притаманними самчиківському розпису. Містяни одразу помітили зміни. Кажуть, ще років 20 тому парком було лячно гуляти. Нині він із кожним роком оновлюється, стає сімейним та комфортним. По порівнянню, так як з нашого возрасту вже, що тут було раніше і що зараз, то це небо і земля. Змінюється, звісно, і трудяться його чистенько, акуратненько. Додають, лавочок багато не буває, адже літом у парку дуже великий потік батьків із дітьми. А тим паче місяць тому тут встановили новий дитячий майданчик. Лавочки потрібні, да, щоб люди прийшли, віддихнули з дітками, погуляли. Молодці, що наша міська влада зробила такий подарунок для наших людей, для цього парку. Ми дуже раді і надіємося, що ще буде багато дещо зроблено в цьому парку. Ще одну встановили поблизу обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Тому що вона тут дуже гарно своє місце зайняла в центрі міста. Тут багато культурних заходів відбувається за підтримки цього центру або організовується цим центром. Вже навесні у парку планують облаштувати сучасну пішохідну доріжку. Позаду кожної лавочки висадити кущі троянд, які плетуться. З'явиться і невеликий паркан, який відмежує річку Плоску від відпочинку майданчику. Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.